Зустрічайте гібридний IP-домофон UBR-53610 від Brahma Intercom. Як і всі домофони Brahma серії UBR, дана модель одночасно працює з двома системами домофонії – координатно-матричною та IP. Має високі антивандальні властивості та захист від пилу та вологи класу IP66. Крім того, до ваших послуг – надання доступу за допомогою розпізнаванню обличчя, захист від проходу по фотографії чи зображенню зі смартфону, одночасний виклик на переговорний пристрій у квартирі та на смартфон, захист RFID-ключів від підробки та копіювання, підтримка протоколу SIP-V2, а також безкоштовний мобільний додаток, що дозволить максимально використовувати потенціал та можливості домофону UBR-53610. Brahma Intercom – надійний помічник для контролю та безпеки.